26-річна Руслана Німак познайомилася з Олександром в нічному клубі Кам'янця-Подільського. Разом поїхали у гуртожиток, де мешкав чоловік. Племінниця остання з родичів, хто бачив Руслану живою. Вона прийшла до мене, вона збиралася на день народження. Я сиділа за комп'ютером, і вона прийшла, брала кофту, мене вдягала. Вона ще так сказала, добре, там Вікуся, пока. У кімнаті гуртожитку чоловік жорстоко убив Руслану. Тіло закатованої виволік на смітник. Він її розрізав живіт, викинув кишки на балкон, там вони висіли на шнурках, там де вішати віщі. Були 27 укусів в неї було по тілі. Збоку в неї на щуці було якийсь ожог, чи як від сигарети, чи не від сигарети, чи більше, якийсь як від сигари, якийсь такий великий був ожог. Синяк дуже в неї був тут збоку, дуже був великий. І так були синяки по тілу. Були пальці в неї, були, не знаю, якісь ще поломані. Натомість засуджений до вищої міри покарання Олександр Алексєєнко твердить, що нічого не пам'ятає. Пішла драка. Далі я точно не пам'ятаю, що до чого, що зі мною стало. І я, коли таке сказати, витягнувся, відкрив очі, вона лежала на землі. Виплакала всі очі. Так нині мати Руслани пояснює свою сліпоту. Каже, жахливе вбивство дочки забрало назавжди спокій. Ти плачу, ти, Русланка моя, ти... Ну так дуже плакала, дуже. І бачиш, у мене пропадає зір. Зір в мене пропав, взагалі нічого не бачу, вже стало, вже нічого не бачу, сліпа. Мати Олександра Алексєєнко переконує, син не винен, мовляв, хлопця підставили, аби відомстити їм, батькам. Радішка квартиру пікрали. Чию квартиру? Мою. А після того ми звернулися, куди треба, нам сказали, що... Дитині вже там сказали, що не треба, щоб батьки твої туди зверталися. У Руслани Німак залишилося двоє малолітніх дітей. Доньці Даринці виповнилось 11 років, Артему лише 5. Захист засудженого подав апеляцію.